дуже вдячна всім українським і міжнародним арбітрам. Я отримала призначення в чемпіонаті Італії. Це було щось неймовірне, щось недосяжне. І ми добре відпрацювали фінал. Дуже вдячна всім українським і міжнародним арбітрам всього світу, які підтримували мене і мою сім'ю в цей складний час. Я отримувала дуже багато повідомлень і слова підтримки в той час, і футбольна родина була як друга моя сім'я. І потім, після цього, я отримала призначення в чемпіонаті Італії серед жіночих команд між командами Інтер і Сампдорія. Наступний крок – це був чемпіонат Європи. Фінал – це є фінал. Я так вважаю, що для кожного арбітра це як мрія. І це результат твоїх всіх дій, крок за кроком. Ти кожен день працюєш і мрієш про фінал. Це було щось неймовірне, щось недосяжне. А зараз я розумію, що всі мрії являються реальністю. Я являюся представником України. Це була вдвічі відповідальність перед мною. І в мені в бригаді була українка Марина Стрядецька. І завдяки підтримки від родини все склалося позитивно. І ми добре відпрацювали фінал чемпіонату Європи. Українська асоціація футболу.